хочеться розпочати з того, з порівняння попередньої хвилі ковіду та теперішньої хвилі ковіду штаму Дельта, саме як люди споживають кисень та скільки їм потрібно. Як це змінилось? В порівнянні з минулою хвилею ця хвиля відрізняється тим, що потребують в стаціонарному лікуванні зазвичай пацієнти, практично всі, хто сьогодні знаходяться в цю хвилю на стаціонарному лікуванні, потребують кисневої підтримки в великих обсягах, великих об'ємів. Ось великий обсяг – це скільки? Ось за добу, ось конкретно, якщо можна, по цифрах. Ну, по-різному, в залежності від того, яка киснева підтримка саме проводиться. Це або подача кисню через назальні канюлі. Це буде один об'єм кисню, який отримує пацієнт. Або подача через лицеву маску, або подача через лицеву маску через систему CPAP. Тобто це штучна вентиляція легень, але не інвазивна. Або інвазивна вентиляція легень – це коли пацієнт виключається свідомість, проводиться інтубація трахеї, та він підключається повністю на апарат ШВЛ, який керує його функцією його зовнішнього дихання. І все ж таки, ось говорили, що, наприклад, за добу Одеська область споживає приблизно 20 тонн кисню. Ну, на сьогоднішній день, якщо порівнювати, так в середньому за минулий тиждень це від 20 до 26 тонн рідкого кисню, але трішки ці дані, скажімо так, некоректні, тому що ми в цих даних не враховуємо ще кисень газоподібний, який поставляється, є заклади у нас, які не забезпечені кріоциліндрами, у них вони не потребують рідкого кисню, так, це окремо. Є дані і по споживанню балонного кисню газоподібного, і в багатьох закладах у нас стоять кисневі станції, які теж виробляють кисень, і теж ми їх не враховуємо в цю потребу. Тобто ми апріорі вважаємо, що цей кисень у нас є, ми можемо його давати, і ми тільки враховуємо те, що нам потрібно щоденно отримувати і розвозити по закладам охорони здоров'я. Концентратори, їх ви враховуєте, чи це також зовсім? Звичайно, концентратори враховуються, але це ще одна відмінність від минулої хвилі, так? Тому що пацієнти, які хворіють зараз і знаходяться на стаціонарному лікуванні, зазвичай їм не вистачає кисневого концентратору. Не всі. Є пацієнти, які добре йдуть, так? Іде процес лікування на концентраторах. Але зазвичай концентратору в цю хвилю потребують пацієнти вже на етапі реабілітації. Тобто, коли вже гостра фаза захворювання проходить, але пацієнти ще довго залишаються за рахунок інтерстиціального набряку легенів. Хтось каже, що це фіброз. Ну, думки різняться у вчених. Це не важливо. Пацієнти ще якийсь час можуть бути кисневозалежними. І в такому разі так кисневий концентратор стає в нагоді і дійсно виконує свою функцію. Якщо ми з вами вже почали говорити про відмінність першої хвилі та другої, що ще є таким вагомим складом, крім кисневозалежних людей, яких стало більше, що ще спровокував штам Дельта? Штам Дельта спровокував, ну, я вам скажу, дуже зараз, що є таким специфічним, це психічний стан пацієнтів. Якщо ми бачили, що пацієнти, які хворіють на ковід, у них відбувається якась трансформація, скажімо так, так, ментальна трансформація, то це зараз дійсно є актуальним. Дуже багато пацієнтів, які, скажімо так, вони збуджені, вони, у них страх
у них стрес великий. Тобто ми помічаємо, що включати в лікування потрібно так само спеціалістів, психологів та психіатрів. Про що ми сьогодні на селекторі наголосили територіям, і я думаю, що ця робота теж буде проведена. З чим ви це пов'язуєте? З тим, що люди починають читати фейки, більше інформації з'являється, ну, тому що повинно бути підґрунтя. Підґрунтя є, тому що це, по-перше, сам вірус викликає такі стани, так, і друге, дійсно, багато інформації, яка шириться в засобах масової інформації, на інтернет-платформах різних, вона є недостовірною і дійсно викликає у людей панічні стани такого роду. Штам Дельта також помолодшав, точніше зробив так, що люди, які хворіють коронавірусом, вони стають значно молодше. Також хворіють діти. Розкажіть про це трішки детальніше. Якщо раніше у нас коронавірусом хворіли люди старше 60, то скільки зараз ось цей середній показник? Дивіться, коронавірусом хворіють майже всі версти населення, так, незалежно від віку та статі. Є якісь відмінності, там, чоловіки менш, скажімо так, вразливі, ніж жінки, або навпаки. Казали, що дорослі за 60 плюс, так, і старше, вони більш вразливі від ковіду. Зараз кажуть, що молоді, ви про це вже б сказали, але можу з вами не погодитись. І в першу, і в другу хвилю хворіють, і хворіли, і хворіють як діти, як молоді люди, так і дорослі. Як попадають до закладів охорони здоров'я, тобто потребують стаціонарного лікування, потребують реанімаційного лікування, або найстрашніше помирають, теж люди різного віку. Все залежить від того, яким чином відбулося зараження пацієнта, так, все залежить від того, яким штамом був заражений пацієнт, і все залежить від того, що він робив на початку захворювання, тобто коли він звернувся до лікаря, чи це запущений процес, він сидів вдома, сам призначав собі лікування, нікому нічого не розказував, вів неправильний образ життя, так скажемо. І в залежності ще від того, яка є супутня патологія у цих пацієнтів. Є дуже багато молодих людей, дітей, вагітних, у яких є супутній цукровий діабет, порушення судині, аутоімунні захворювання. Тобто, так, ми помічаємо, що в цю хвилю стало більше пацієнтів молодого віку, так скажемо, і дитячого віку. Але молоді, діти, вагітні так само хворіли і в минулу хвилю.